Мої вітання усім глядачам нашої програми. Сьогодні я хочу запропонувати вже таку сезонну страву, оскільки городина дозріла. У нас вже є власні наші баклажани, рібчаста цибуля, кабачки, солодкий перець. Тому ми можемо приготувати таку літню легку страву. І я хочу запропонувати сьогодні приготувати рататуй, який ми будемо перекладати, начинювати цим рататуєм солодкі перчинки. Перчинки болгарського перця. Що треба взяти для того, щоб приготувати цю страву? В першу чергу, оскільки ми начинювати будемо солодкий перець, беремо 4-5 перчинок. Можна взяти такі крупні перчинки, можна взяти ратунду. Якщо ми будемо використовувати ратунду, то тоді ми повинні взяти десь 6-8 перчинок. Крім цього, беремо одну рібчасту цибулинку, один кабачок або цукіні, або звичайний білий або жовтий кабачок. Один або два баклажанчика, грам 400 ми беремо сюди помідорів і десь 4 або 5 беремо патісонів. Якщо, наприклад, є під рукою свіжі гриби, які ви назбирали в лісі, візьміть цих грибів грам 200-300. Крім цього, ми будемо використовувати 3 зубки часнику, одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, також будемо використовувати тим'ян. І нам треба буде взяти десь грам 50-75 олії, бажано оливкової, для того, щоб ми змогли підсмажити овочі для рататуя. Оскільки ми кажемо, що це буде перець, начинений рататуєм, тобто такою овочевою начинкою, в першу чергу ми готуємо цю начиночку. Коли ми почистили помідори, ми їх можемо порізати кубиками, але в першу чергу ми повинні поставити невеличку каструлю або ковшик на вогонь, розігріти її, додати туди трішки оливкової олії. І ми будемо перетворювати ці помідори на таке томатне пюре. Оскільки в процесі смаження помідори будуть виділяти сік, вони почнуть тушкуватися. І ми оцей сік будемо використовувати для того, щоб приготувати соус, яким ми будемо поливати рататуй, яким ми будемо і начинювати оці солодкі перчинки. Отже, ріжемо такими кубиками крупненькими. Ці кубики досить швидко у нас перетворяться на томатний такий соус, і він буде дуже красивий, ароматний і надзвичайно апетитний на поверхні цих перців, тому що це свіжі помідори, які ми доведемо до такого стану соусу. Щодо рататуя, можна сказати зразу, що це взагалі-то страва, яка виникла у Франції, і ця страва була харчуванням, ну якби, у споживанні такого найнижчого класу селян і так далі. І для рататуя використовували всі овочі, які були під рукою. І в основному то рататуй ніколи не передбачав, на відміну від рагу, ніколи не передбачав використання якихось м'ясних компонентів. Тобто це повинна бути суміш різноманітних овочів, таке суто овочеве рагу. Ну, якщо у нас зараз сезон на свіжі овочі, то гріх не приготувати таку страву. Тобто цей рататуй, він буде надзвичайно цікавий в тому плані, що ці перчинки, фаршировані цією начиночкою, вони будуть, тобто вони можуть бути використані в подаванні до столу, як і в холодному, так і в гарячому стані, як вам більше сподобається. Тобто ми приготували, можемо подавати гарячим, щойно з духовки, але ж, крім того, ми можемо його подавати і холодним на наступний день. Чим ця страва досить така універсальна, цікава, ну і надзвичайно смачна. Олія розігрілася, тепер перекладаємо сюди помідори. Тепер ми ставимо ще одну велику таку сковорідку, в якій ми будемо підготовлювати решту овочів. Відповідно, для цього ми повинні взяти сковорідку, я вже розігріваю. Беремо цибулю,
Цибулю ми повинні порізати також. Тобто всі компоненти, які ми будемо використовувати для рататуя, будемо різати дрібненькими-дрібненькими кубиками. Все це ми повинні обсмажити, довести до готовності і потім вже будемо використовувати як начинку для наших болгарських перців. Ну і вже наверх будемо перекладати соус із помідорів, які вже у нас тушкуються. Отже, цибулю ріжемо кубиками, а сковорідку я вже поставив розігріватися. В сковорідку, знову ж таки, ми будемо додавати оливкову олію, яка буде давати гарний запах. До речі, в принципі, в такій страві можна використовувати і нашу звичайну соняшникову олію. Якщо вам подобається, можете використовувати і вершкове масло, яке дасть цій страві надзвичайно приємний аромат вершковий. Цибулю перекладаємо у сковорідку і будемо цибулю підсмажувати до прозорого кольору. Щойно вона так до напівготовності просмажиться, будемо додавати решту компонентів. Тепер ми беремо баклажани, ми їх вже помили, чистимо від плодоніжки. І будемо нарізувати, знову ж таки, кубиками, такими самими, як і цибулю. Тобто це повинні бути такі дрібненькі кубики, ну от як ми нарізуємо на вінегрет, наприклад, овочі, але трішки дрібніше, тому що це все ж таки рататуй. Отже, ріжемо по довжині такими язичками або стрічками, потім нарізуємо такими от брусочками і ці брусочки вже нарізуємо кубиками. Коли цибуля стала напівпрозорою, ми додаємо сюди баклажани. І наступним компонентом у нас сюди піде кабачок, ну а також патісони. Можна використовувати також свіжі гриби, те, що у вас буде під рукою, от, наприклад, печериці, чи білі гриби, чи опеньки, тобто по сезону. Найголовніше, щоб ми зробили максимальну таку кількість овочевої суміші. Це може бути і цвітна капуста, і капуста брокколі. Тобто все, що є під руками, найголовніше, щоб це були овочі, овочі, овочі. Настала черга кабачка. Кабачок, він по формі то надзвичайно схожий і на той же самий баклажан, хоча смаки у них будуть абсолютно різні, але ми повинні максимально використовувати овочі, овочі, овочі. Тобто все, що є під рукою. І ми також цей кабачок нарізуємо так само, як і баклажан. Тобто це в нас будуть дрібненькі кубики. Нарізуємо кабачок і додаємо до основної маси, тобто до цибулі і до баклажана. Ну, я хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо ви протягом програми не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, ви завжди зможете знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Кабачки вже порізані, ми також перекладаємо сюди, у сковорідку. І тепер будемо різати точно так же патісони і також перекладати їх туди, у сковорідку, і смажити все до повної готовності. Ну що ж, тепер прийшла черга часнику. Один зубок часнику ми повинні подрібнити і додати до помідорів. Найпростіше його отак от лезом ножа роздавити, потім порізати такими шматочками. І цей часничок ми додаємо до помідорів. Кілька хвилин він повинен протушкуватися разом із помідорами для того, щоб втратити гостроту, але залишити тільки такий надзвичайний аромат часнику. І решту часнику, два зубки, ми будемо додавати до овочів. Крім цього, ми повинні ще додати оцей чайну ложку цукру у помідори і пів чайної ложки солі також додаємо у помідори. А от уже по приправках, от у мене тим'ян, можете визначатися самі. Тобто я все ж таки хочу одну дрібку тим'яна додати у овочі і одну дрібку тим'яна я перекладаю у помідори. Крім цього, знову ж таки, часник я буду додавати у овочі, які ми тушкуємо, у наш рататуй.
щоб він також трішки протушкувався і втратив гостроту. Фактично, вже всі компоненти ми підготували. Тепер у нас йде вже річ про те, що ми повинні підготувати, власне, сам перець. Але в першу чергу, оскільки ми додали часник, то треба перемішати всі компоненти, щоб часничок просмажився, і томати також із часничком і приправками також змішалися. Даємо можливість кілька хвилин цим двом нашим компонентам, овочам і соусу, протушкуватися, тобто овочам просмажитися, соусу протушкуватися, і будемо підготовлювати перець. Перець я пропоную залишити зелену частинку, зробити такий декоративний, тобто ці черешки залишити, зробити такий декоративний елемент, щоб у нас він був дуже красивий, а потім ми обережно беремо ножниці і вирізуємо цю насінневу частинку. І видаляємо її із перцю, щоб у нас утворилися такі ніби човники, які ми будемо фарширувати. Насіннячко ми повинні витрусити, вибрати по максимуму і підготувати оці перчинки, напівперчинки до фарширування. Ось у такий спосіб. Тепер ми включаємо духовку, щоб вона розігрілася до температури 200-220 градусів. Ці порізані перчинки перекладаємо у лоток для запікання. І в кожну перчинку перекладаємо оцей підготовлений рататуй, тобто суміш овочів, які ми вже підсмажили. Після того, як ми перекладаємо рататуй у кожну перчиночку, ми повинні ще зверху покласти томатний соус, який ми підготували, із свіжих помідорів, а також чесничку і приправ. Крім цього, коли ми все це зробимо, ми повинні ще обов'язково підлити трішки води, для того, щоб у нас ці перчинки, коли запікалися, вони ще ніби і протушковувалися. Тобто ми підливаємо гарячу воду, начинюємо перчинки, ставимо в духовку і запікаємо протягом 15-20 хвилин до повної готовності. Що ж, перчинки з рататуєм уже запеклися. Можемо діставати їх із духовки і подавати разом із якоюсь зеленню. Як я казав уже, що ми цю страву можемо подавати як гарячою до столу, так і холодною, тобто на наступний день. Перекладаємо кожну перчинку, оцю напівперчинку із начиночкою на тарілочку, прикрашаємо зеленню. Якщо ви хочете, от ми готували сьогодні суто овочеву страву. Якщо бажаєте, перед тим, як ставити в духовку, можете посипати ще тертим сиром. Ну, це за власним бажанням. Отже, у мене на сьогодні все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.